Всім привіт! Це останнє відео з базового курсу по SOLIDWORKS. В ньому покажу, як працювати з програмою Property Tab Builder, і додивіться це відео до кінця, в останньому розділі покажу зручну функцію. А зараз прошу вас підписатися на цей канал, авансом прореагувати пальцем вгору, потім зміните на протилежне значення, якщо відео не сподобається, та активувати дзвіночок. Це все дуже важливо для розвитку каналу. І поїхали! Property Tab Builder – це автономна програма, яка використовується при створенні інтерфейсу для додавання властивостей у файли SOLIDWORKS. Запустити її можна, знайшовши відповідний файл в теці з встановленою програмою SOLIDWORKS на диску C чи в меню Пуск. Також в SOLIDWORKS можна знайти кнопку запуску на вкладці SOLIDWORKS Resources. Ще можна запустити його з меню Template Options на вкладці Custom Properties. Після запуску програми потрібно обрати, для якого документу буде створено файл атрибутів. У списку Type їх 4: Part, Assembly, Driving та Weldment. В цьому відео я покажу, як працювати з інтерфейсом для деталі, тобто Part. А вже ґрунтуючись на ньому, створите для себе інтерфейси для решти документів за потреби. В лівій частині вікна знаходяться умовні списки, з яких буде складатися ваш інтерфейс налаштувань властивостей. Їх потрібно буде переміщувати в центральну частину вікна Custom Properties. Якщо клацнути на вже додане за замовчуванням поле Group Box, то в правій частині вікна Control Attributes відобразиться його налаштування. Найголовніший умовний список – це саме Group Box, оскільки в ньому будуть знаходитися решта умов. У нього досить прості налаштування, можна перейменувати та зробити згорнутим Collapsed за замовчуванням Expanded, тобто розкритий. Щоб видалити будь-який список, можна обрати його і натиснути на клавішу Delete. Або класнути правою кнопкою мишки по рамці, з'явиться кнопка Delete. Щоб перенести умову в список Groupbox, потрібно затиснути лівою кнопкою мишки потрібну і перетягнути її. Далі пройдемося по налаштуванню кожного списку. Textbox. Можна перейменувати умову в полі Caption. В опції Name вказується назва атрибута, або обирається стандартний зі списку. Текстовий файл з цим списком знаходиться ось по такому шляху. В нього можна внести свої атрибути. В опції Type обирається тип інформації: Text, Date, Yes, No. У value вписується якась інформація, або можна обрати властивість зі списку. Також є можливість обрати, як буде працювати умова – для всіх конфігурацій чи для активної. Ця опція присутня у всіх умовах, крім Group Box. Внизу є чекбокс Read Only, тобто тільки для читання. List. Перші дві опції такі ж, що і в Textbox. Type можна залишити варіант List або змінити на текст файл чи Excel файл. Для останніх двох потрібно буде вказати шлях до відповідних файлів. Якщо обрано List, то нижче у value потрібно вписати інформацію. Введений список буде з'являтися за запитом. Нижче чекбокс Allow Custom Value, що вмикає можливість додавати інші значення в цей атрибут, окрім тих, що в списку. Number. Проста умова, що дуже схожа на текст, але відображати може лише числа. Чекбокс досить складна на перший погляд умова. Опція Default визначає, що ви будете бачити за замовчуванням, активований чи деактивований чекбокс. Нижче можна дати назву цим двом статусам. В Advanced Options потрібно обрати дію, яка буде виконана після активації чи деактивації чекбокса. Для цього обираю потрібне вікно і, класнувши по будь-якому списку, додаю його. Тепер після активації чекбокса умова Number відобразиться для налаштування. Radio Button. Працює майже так само, як чекбокс, але має можливість збільшувати кількість активностей для гнучкішого контролю. List Group. Це вікно незалежне від Groupbox, потребує зовнішнього Excel файлу для налаштування. Після всіх налаштувань можна зберегти файл. Також можна редагувати його потім, якщо вам треба буде щось додати. А зараз я створю свій файл атрибутів.
Наостанок покажу, як можна швидко і легко застосовувати Custom Properties для деталей та підзбірок у збірці. Для цього закріплю піном вікно. Далі можна обрати деталь в дереві побудови або ж класнути по ній безпосередньо у viewport. Налаштувати всі необхідні властивості, підтвердити і зберегти збірку. Якщо ж не обирати нічого, то налаштування властивостей будуть для відкритої збірки. Якщо у вас залишилися запитання, долучайтесь до нашої спільноти в Telegram. Також можете підтримати канал фінансово, якщо є така можливість. В описі під відео є всі необхідні посилання. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!